Музика не може мислити, але вона може втілювати думку. Ріхард Вагнер. Перший інструмент, який винайшло людство, був звичайний барабан або щось подібне до нього. Первісні люди брали якусь палку чи кістку і молотили по інших предметах. З часом процес виконання певного ритмічного малюнку еволюціонував і з'явилося ціле сімейство ударних інструментів, частину якого ми сьогодні і спробуємо дослідити. А мова сьогодні піде про декілька подібних одне до одного ударних інструментів, яких об'єднав термін «ідіофон», що в перекладі з грецької означає «самозвучний». Джерелом звучання музичних знарядь цієї групи є не натягнута струна чи мембрана, а саме тіло інструмента. У нашому випадку це невеличкі пластини з дерева чи металу. Наскільки я розумію, колись у давнину люди стукали по певних предметах, чули, що змінюється звук, і таким чином винайшли інструменти, які я би назвав просто дивом музичної думки. Що це таке і звідки воно з'явилося? Так, доброго дня, я хочу вас познайомити з двома такими інструментами родини ідіофонів. Перший – це вібрафон, оце вібрафон або металофон, перша його назва – металофон. І ксилофон. Якщо глянути на ці два інструменти, ми можемо глянути, сказати, що це збільшена фортепіано клавіатура. Наскільки я зрозумів, це білі клавіші на фортепіано? Так, це чорні. Це так, само і тут ми маємо білі клавіші і чорні. Колись раніше, якщо взятися до історії, ксилофон був походження Латинська Америка, Африка. Вони були однорядними. Ксилофон був однорядний. В одну, без, скажімо так, без цих чорних, скажімо, клавіш, тільки в одну однорядний. Він настроювався там, складався з 5-6 дощечок, от, між собою зв'язані ліаною. І внизу замість резонаторів використовувалися звичайні зрізані пополам кокосові горіхи. Я ці інструменти бачив в Москві в музеї музичних інструментів. От. З цих часів він почав видозмінюватися. Давайте повернемося до назви інструментів. Металофон, я так розумію, це метал. Метал і звук. Перший звук – метал, і фон – це є звук, тобто металевий звук, призвук. Ксилофон від грецької мови. Ксило – це дерево, і фон – звук, тобто звучить дерево. Дерев'яний інструмент – металофон. Металофон був давно сконструйований приблизно 1910 року в Америці. Такий музикант і конструктор Вінтерхоф, він у 1921 році приєднав до цього інструмента електричний моторчик, який з тих пір і назва металофона почала називатися вібрафон. Чого? Тому що звук, як і вібруючий звук. Вібрафон складається поверхні пластиночки металеві. Ми маємо резонатори, які резонують від поверхні. В середині резонатора стоїть один-два шпиля із маленькими лопаточками посередині резонатора. І коли ця лопаточка обертається, воно виходить віброзвук. Вау-вау-вау-вау-вау. Це єдиний інструмент у нас, на жаль, на всю Рівненську та Волинську область. Він дуже дефіцитний цей інструмент, тому що, по-перше, його не кожен може собі окремо купити. Наскільки мені відомо, що до всієї цієї групи музичних інструментів, про які ми сьогодні говоримо, входить ще такий інструмент, як маримба. Чим вона відрізняється, чи він відрізняється від вібрафону, ксилофону? Так, звичайно, марімба – це такий інструмент, скажімо, з родини ксилофонів. Марімба – це
повний звучний інструмент, в який входить і ксилофон по діапазону звучання, і ксилорімба, і марімба – це все об'єднує. Тому що марімба собі має діапазон 5-5,5 октав. Тобто він дуже... Довгий, і нижня, саме низька пластинка, вона може десь має таку ширину, саме пластинка, от для того, щоб передати той нижнє звучання. На ньому вміщається троє виконавців. Один грає на басах, один чотирма паличками тримає гармонію, і один грає зверху, йому вистачає місця, щоб грати мелодію. Родина з металофонів – це є дзвіночки, оркестрові дзвіночки, тобто менші. Вони, от ми бачимо на цьому фоні, оце оркестрові дзвіночки. Вони по тембральному звучанню, вони знаходяться отут, тобто ще вище звучання. Тобто мікрофон має свій діапазон звучання, дзвіночки мають свій діапазон звучання, дуже високий. І от ми бачимо ще навіть дитячі металофончики, як ксилофон для початків чи для дітей. Вони використовуються в дитячих садочках, на початку для того. Це майбутні барабанщики повинні... Так, да, в мене колись в дитинці теж такий був металофончик, я починав з нього грати. Скажіть, от назва дзвіночки, ви сказали. В більшості людей дзвіночки асоціюються просто з дзвіночками. Чому назвали такий досить... Вони подібні по звучанню. Якщо взяти той окремий дзвіночок, а їх дуже багато, і зробити їх різноманітними тембральними, то ми отримаємо той самий звук. Проте вони мають совокупність всіх звуків на одній площині, оці всі дзвіночки. І вони мають такий самий високий тембр звучання. Щоб стати професійним барабанщиком, я так зрозумів, тому що от існує клас ударних інструментів, і всі майбутні барабанщики проходять через оцю всю школу. Щоб стати професійним барабанщиком, треба освоїти всі ці інструменти, чи можна якось без них? За кордоном вузька є спеціалізація. Якщо людина хоче бути вібрафоністом, він стільки навчання, 5 років, стільки він займається тільки суто на одному вібрафоні. У нас це все разом йде, тому що у нас не можна поєднати. У нас випускники здають один твір на вібрафоні, один на ксилофоні, на літаврах, на шумових ударних інструментах. І потім студент музучилища, який оці всі учить твори, здає екзамени, стає барабанщиком в якійсь рок-групі. І навіщо йому це було все вчити? Обов'язково, тому що після училища його є можливість поступити в вищий навчальний заклад. Він поступає в консерваторію. В консерваторії він так само продовжує вивчатися на цих інструментах. Загалом ударники грають на всіх ударних інструментах. Тобто у філармонії, в нас освіта набагато ширша. У нас широка, так. Да. І тому на державний іспит ми вивчаємо різні твори, на кожному інструменті йде свій твір. От я бачу, тут представлені велика кількість паличок, якими можна грати на цих інструментах. Чому стільки багато? Тому що чим більше паличок, тим більше ми динамічних відтінків і тембральних відтінок можемо зіграти. Палички є в нас жорсткі, більш м'якіші і м'які палички. Для того це залежить від характеру твору, який ми виконуємо. Ми зараз почуємо звичайний звук металофона. І ось я вмикаю пилюський моторчик. От і ми відчуваємо, зовсім міняється окраска, да? Це я взяв м'які палки. За рахунок, я можу зараз візьму більш жорсткіші палки. Ми відчуваємо конкретику звучання більше, так? І зовсім жорсткі палки. Вони між собою відрізняють. Також грають на вібрафоні не тільки двома паличками, грають чотирма палками. Так на марімбі і на вібрафоні. От.
таким чином, для того, щоб можна було грати акордами і окремо. От ми відчуваємо. Зараз я вам хочу показати, чим відрізняється, як тембрально відрізняється марімбофон, ксилофон від вібрафона. І цей самий кусочок я зіграю на вібрафоні палками більш середніми. Виявляється, на ударних інструментах можна зіграти не тільки ритм, але і мелодію. З почуттям ритму все нібито зрозуміло. Або ж воно є, або його немає. Для того, щоб зіграти якусь мелодію на ксилофоні чи вібрафоні, треба точно знати, яка пластинка відповідає якій ноті. Інакше вийде просто набір звуків, які музиканти іменують какофонією або ж дисонансом. Навіть не знаю, як її прокоментувати. Безглуздим набором звуків це не назвеш, але і мелодія вийшла якась кострубата. Тому краще послухаємо, як звучить вібрафон і ксилофон, коли на ньому грає професіонал або ж той, хто на нього вчиться. Є найбільш численним сімейством серед усіх музичних інструментів світу. До неї входить величезна кількість найрізноманітніших знарядь музиканта, з невеличкою частиною яких ми сьогодні і ознайомилися. Отже, якщо ви мрієте стати професійним барабанщиком, особливо у нашій державі, оминути ксилофон, вібрафон чи марімбу вас не вдасться ніяк.